Так. Все. Свято закінчилося. Миколая ми зустріли. Тепер треба складати ялиночку. Складаємо? Та прибігла з чупа-чупсом сама більша господиня. О, все, клінінг-сервіс готовий. Давай, порозсипали все. Зараз будемо складати в ці контейнери всі іграшки. Будеш нам допомагати. Ну, чекайте, ще ж не все. Буси, на. Маєш буси. Все, вона вже пішла бавитись бусами. Давай. Давай складати. Треба спочатку розподілити в ці контейнери іграшки. Взагалі, подивитися, які ми будемо складати, які не будемо. Гноміка я забираю. Він іде назад на своє місце, на кухню, буде чекати цілий рік до наступного Миколая. Тут ще все, бачу, порозсипалося. Тут ще були і маленькі іграшки. Ми всі не вчепили. Ось такі от золоті. Так, є верхівка золота. А тут буде синя, назад треба покласти. Тут у нас іде декор на потолку в самому кінці, я вже зніму. Треба розібратися, де щось стояло. Ну так, поки що артхаус. Треба то все знімати.
все познімали ми вже сніжинки, їх настільки багато. Я думаю, будеш пакувати те, тому що якщо я відпущу, то буде гірше. Точно, зараз я поможу. Давай. Не знаю, чи вона міститься. Все, повезло нам хоч скласти ялинку вчасно. Тільки її запакували і думали якраз пропилисосити. І тут почався у нас блекаут. Вирішили помити підлогу, тому що ми не встигли спилисосити ці всі маленькі голочки. От вони валяються. Калюнка дивиться поки що мультики, щоб не заважала і не бігла до грязної підлоги, не розносила бруд. Я думаю, включать світло, то потім ще можна буде спилисосити, якщо десь щось пропустили. Такі от веселі вечори без світла. Далі прикольні рукавиці, вони світяться ввечері. Ану, помахай ручкою. Світяться? Кльово виглядають ввечері. І ще як назло закінчилася вода повністю, а без світла її не набереш в тих автоматах. Якось так. Все, дівчинка наша вже і подивилася мультики, і поїла. О! Пішла ховатися, лови грає. Тут Наталя зварила ось такий от прикольний борщик для Каролінки. А як пахне, клас. Він прямо як той польський, що я п'ю з Польщі, з Бідрьонки. Мені здається, що цей навіть гарніший. Він такий наваристий. Клас. А як пахне, прикольно. Ням-ням. Все, йдемо шукати, де та Каролінка. То ти так заховалася? То точно, добре, що ти помила, і вона не розкидає ті голочки від ялинки. Каролінка, я тебе знайшов. Йдемо бавитися іграшки. Бо мама зараз перша буде бавитися. Ну тут, як завжди, вона вже перекинула, зробила бардак. А нічого, добре, що в нас є корзина, можна потім ті всі кіграшки, як вона каже, скинути в корзину. Песиком. А можеш включити песика, він зараз буде скакати. Ти ж любиш, щоб всі іграшки, які світяться, включати, коли в нас блекаут. Коротше, в нас почалася в хаті якась дурка, хаос, паті. Включилися зразу всі іграшки. Воно так на голову б'є. Я собі представляю, як там сусіди зараз то все чують. Той підспівує, той співає, там щось світиться, мигає. Кароліна щось тут тими машинами перевертає, стукає. То треба все повиключати, бо дурдом. Веселка. Все, паті закінчилося. А, то машина впала і ти приїхала... Таким екскаватором піднімаєш його, та? Ух ти що! Оце таке придумала модне. А ну покажи, як то ти то робиш. Хочу за це жовте. Ну, зараз попробую. О, потягнула. Може легше за червоний зачепити, дивися, Каролінка. Зато тепер всі бавляться. Всі приділяють Каролінці увагу. Гарячий борщик? Що? Нічого, зараз вистигни і поїсиш. Ой, дивися! Тут дим іде, та? Тут, пальцем. Пальцем не можна, бо ще гаряче, бачиш, стигне. Стигне? Та, вистигни і зараз будеш їсти. Я тільки на окуляри дивись. Ні, окуляри туди не клади. Це твоє, мене. Все, тепер всі мають борщика. Окуляри не пхай! Ти що, борщик? Ні! То їсти. Окуляри для того, щоб дивитися.
Дягни, правильно. О, все, в окулярах краще дивитися ввечері. Є від сонця, а це окуляри від блекаута. Все, смачного. Ням-нямуємо, світло не включили і лягаємо спати. Все, іграшки я поскладав, надіюсь, всі, тому що в темноті зовсім незручно то складати. Потім ввечері ми заснемо, світла не буде, буду йти десь ще на щось зачіплюся. О, чуть не розтоптав того песика таксу. Той, що їй сильно сподобався і недавно його купив. Ну, проста іграшка, типу як поп-туб. Отак. Такса довго робиться. Але їй то так сподобалося. Так, Каролінки ліжечко розстелене. Тут от мішки вже сплять, вже все. Вже ви стомилися за цілий день. Великий мішка заколисав маленьку. Точно як Наталя колише Каролінку. Так що, всім на добраніч і солодких снів.